Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 795 жителів Одеської області, 427 одеситів і 368 мешканців району. Серед інфікованих 30 дітей і 23 медпрацівники. В інфекційній лікарні перебувають 256 пацієнтів, 211 у важкому стані, троє підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишаються 69 ковідних ліжок. За добу від ускладнень померли 19 людей. Натомість 813 мешканців регіону одужали. Також 430 жителів регіону минулої доби щепили від коронавірусу. Загалом вже вакцинувалися 12 730 жителів регіону.